саме о 8 ранку, як в Києві, провести тут у нас. От. І ось ми вирішили, кинули по соцмережам. У нас є такі погодні умови і трошки зарано, мабуть. От, тому так нас небагато. І ще я думаю, що саме День Соборності у нас воно ще не набуло такої важливості. І нема такої інформаційної, може, кампанії в країні, що це дуже важливий день. Що в 1919 році об'єдналися з УНР, УНР, це такий був акт злуки, акт воз'єднання, яке мало дуже важливе значення. І зараз воно дуже-дуже актуальне. Тому я думаю, що якщо проводити інформаційну і підготовку от людей вести до цього дня, то я думаю, що буде з кожним роком це більше і більше. А що для вас означає акт злуки саме? Ми знаємо, що акт злуки між УНР і ЗНР справжній був такий більш фактичний. Ну, але... так, декларативно. Він, до речі, був приурочений до проголошення 4-го універсалу, який був проголошений в 1918 році. Таке було, ну, таке символічне. І це говорить, що ще 100 років тому українці прагнули до об'єднання, хотіли бути в одній країні. А так як зараз у нас частина країни окупована, це Крим, на сході йде війна, то зараз це, ну, дуже важливо, актуально показати, що ми разом, що ми єдині, що ми соборні. Це дуже важливо. Ну і добре, останнє питання таке, можливо, якраз зі сьогоднішніх реалій. А вже майже 2 роки йде війна. І як ви зараз вважаєте? Ну, ми чудово знаємо, як до нас ставляться ось там на сході, ну, до українців саме, до України. Чи потрібно нам з ними об'єднуватись, чи є, існує оцей якраз символізм щодо акту злуки по, ну. Ви знаєте, звичайно, вже дорослих людей не переробиш, їм нічого не можна. Довгі роки там пропаганда вела, але на моє велике переконання, там є багато саме людей, які вірять в Україну, люблять Україну і вболівають за те, щоб все було добре, щоб все ж таки був мир і щоб там була українська територія. Я в це вірю, я знаю таких людей, які там проживають. І я думаю, що якби держава, може, більше проводила роботи з цими людьми, ну, може, зараз в таких умовах це неможливо, поки от йдуть бойові дії, але підростаюче покоління ще, не все втрачено, скажімо так. Тому я в це вірю. Дякую.